на прем'єрному показі опери «Галька», присвяченій 200-річчю від дня народження видатного польського композитора Станіслава Манюшко. Вистава здійснена за підтримки консульського відділу посольства Республіки Польща в Україні. Польського Міжнародного товариства польських підприємців в Україні. Слово від надзвичайного і поважного посла Республіки Польща в Україні пана Бартоша Чихоцького. Доброго вечора, дуже шановні пані та панове, представники уряду України, шановні депутати Верховної Ради, ladies and gentlemen, your excellencies, colleagues, diplomats, шановні państwo, добрий вечір. Сьогодні ввечері... Сьогодні ввечері ми будемо милуватися унікальним виконанням опери «Галька» Станіслава Манюшка, виконанням, яке підводить підсумки року Манюшка, встановленого Сеймом Республіки Польща для святкування 200-річчя від дня народження батька польської опери. Унікальność tego spektaklu polega nie tylko na połączeniu sztuki tradycyjnej i współczesnej, ale także na międzynarodowym charakterze dzisiejszego widowiska. We will admire artists from Poland, from Ukraine, from Belarus, artists from central Poland, from the mountains. You will see and hear solace coming from different capitals of the region. Сьогоднішнє видовище організоване для вас польським консульством, польським інститутом у Києві та Міжнародною асоціацією польських підприємців в Україні. Let me invite you to this unique performance concluding year of Stanisław Moniuszko, declared by the Sejm of the Republic of Poland. Good evening and I wish you good time today in Conservatory of Kyiv. Thank you. Початком вистави просимо вимкнути ваші мобільні телефони або перевести їх у беззвучний режим та не користуватися фото та відеоапаратурою. Бажаємо приємного перегляду.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh!
Thank you.
Thanks.
Beyond.
Thank you.
Польща в Україні, пана Бартоша Чихоцького.